Це хто? Це лев. А це? А це собачка. Собачка. Це хто? А це слоник. Слоник? А це корова. А що коровка дає? Молоко. А любиш молоко? Так. Такі успіхи робить 4-річний Павлик, якому одразу після народження лікарі прогнозували невтішне майбутнє. Та завдяки спільним зусиллям батьків хлопчика, бабусь та дідусів, Павлик заговорив, почав сидіти, спиратись на ноги і трішки ходити. При народженні нам поставили гіпоксичне і ішемічне ураження центральної нервової системи. Ніби він був тяжкі роди, він просто вийшло, ніби з недостатньо кисню і пішли крововиливи в голову. І десь тільки у віці, ми з півроку його, виходить, лікували. Раніше ми все якби скидали на те, що він недоношений, трошки родився, через те в нього йде затримка. Але у віці півроку він взагалі не сидів і навіть не старався. Допомогли Павлику і посилені курси реабілітації – масаж, корекційна гімнастика, парафінолікування, логопедична корекція, арт-терапія, які він проходив раз у 2-3 місяці у Рівненському територіальному центрі соціального обслуговування з порушенням опорно-рухового апарату. Займаючись у літературно-мистецькому клубі «Крок» при цьому ж центрі, хлопчик розвиває ще й музичні здібності. Улюблені інструменти – барабан, тамбурини, кастаньєти, які сприяють розвитку моторики пальців. Відвідує він і уроки танців, на яких задіює поки верхню частину тіла. Кожен новий рух, новий видобутий звук приносить радість не лише йому. Будучи мамою особливої дитини, дійсно радуєшся кожному руху, дійсно, що взагалі інші батьки, в яких діти здорові, вони не замічають цього. А коли дитина нарешті, наприклад, почала їсти сама ложкою, це такі досягнення взагалі, це просто перемога. І кожен раз радуєшся будь-якому новому слову, новому звуку і всім новим рухам. Щоб хлопчик зростав здоровим, розвиненим, вільно спілкувався з однолітками, мама присвячує йому весь свій час. Тому й працювати немає можливості. Кошти на утримання сина отримає від держави. І це не поодинокий випадок. Всього на Рівненщині станом на 1 березня 2013 року проживає 5766 дітей-інвалідів, 14 із них перебуває на повному державному утриманні. Згідно з новими соціальними ініціативами, проголошеними президентом України, у 2013 році збільшиться фінансування і підтримка сімей з хворими дітьми та дітьми-інвалідами. Цю допомогу мають право отримувати батьки, які не працюють, які займаються тільки дитиною. Якщо зараз, наприклад, до 6 років таку допомогу отримають в сумі 486 гривнів, то з липня місяця таку допомогу будуть отримувати в сумі 726 гривнів. Це суттєва надбавка. І діти від 6 до 18 років на сьогоднішній день 605 гривнів отримують, будуть отримувати, знову ж таки, з 1 липня 907 гривнів. 907 гривнів. Значить, також суттєво збільшиться допомога на дітей-інвалідів, над якими встановлено опіку і піклування. Якщо на сьогоднішній день такі діти отримують 1944 гривні, тобто до 6 років, то будуть отримувати 2838 гривнів. І діти від 6 до 18 років отримують 2420 гривнів, будуть отримувати 3314 гривнів. Це вже суттєва допомога буде для таких дітей. Розмір допомоги для догляду за дитиною-інвалідом, яка потребує постійного стороннього догляду, буде збільшено у 1,5 рази. Це принесе додатково кожній сім'ї від 243 до 302 гривень щомісяця, залежно від віку дитини. Надбавка по догляду за дитиною-інвалідом у розмірі 200 гривень, тобто за те, що я доросла жінка, яка ніде не працює, держава рахує, що 200 гривень достатньо на цілий місяць повністю все, що треба купити. Ліки дуже дорогостоящі, знижок ніяких немає, від держави також, це в тому році у нас там якісь були препарати давалися, взагалі, не знаю, це взагалі все за свої кошти і препарати не дешеві. 4000, наприклад, 10 ампул препарату. Чим старша дитина, тим більше коштів вона потребує і на лікування, і на догляд, бідкається Оксана Пацовська. Видатки, які отримує від держави, збирає та витрачає на черговий курс реабілітації. І заручається підтримкою рідних як матеріально, так і психологічно. Віддавати до інтернатного закладу сина навіть і не думає, адже вдома лікують і стіни. Це приклад лише однієї сім'ї, яка несе повсякденний тягар долі та не опустила рук, не втратила віри і бореться за повноцінне життя маленького громадянина.
Понад 8 тисяч сімей в області перебуває нині у черзі на влаштування дитини до садочку. Наявна мережа дошкільних навчальних закладів не забезпечує освітою усіх бажаючих. На 100 місць припадає 126 дітей. У зв'язку з цим і проводять реформи в мережі дошкільних установ. Це створення додаткових груп у садочках, що вже функціонують, та відбудова ДНЗ, що діяли раніше. Так, за останній рік на Рівненщині роботу відновили два дитсадочки. Працює 15 додаткових груп. Зокрема, 5 таких груп відкрито і у місті Дубно, де 900 дошкільнят перебуває на черзі до садочків. У нас в місті черговість в садочки дітей віком від 2 до 6 років понад 900 дітей. І ми планомірно щороку вводимо нові дошкільні групи в садках. В минулому році ми відкрили так само додаткову дошкільну групу в дитячому навчальному закладі номер 6. Ось сьогодні відкриваємо в дитячому закладі номер 2. Я думаю, що в нас є ще перспективи ще відкриття однієї дошкільної групи. Відтепер у мікрорайоні Цукровиків нову групу зможуть відвідувати дітки від 2 до 4 років. Всього планують прийняти 30 діток. І найбільше цьому радіють батьки, малюки яких потрапили до новоствореної групи. Ми нарешті дочекалися цього свята. І нарешті задоволені, що це сталося, через те, що це свято не тільки для нас, батьків і дітей, а для всього, можна сказати, мікрорайону цукрового заводу. Так як в нас тільки дві групи, а відкривається ще одна, третя група, це додаткова можливість, щоб ходили нові дітки, займалися і виховувалися в цьому садочку. І ми дуже задоволені, дуже цього ждали. Правда, було проблематично через те, що вдома треба було когось залишатися, а так батьки будуть свобідніші, дітки будуть займатися. І я думаю, що будуть задоволені і батьки, і діти, і взагалі вихователі, взагалі весь цукровий завод. У новому інтер'єрі і не впізнати колишні технічні приміщення. Адже там, де колись був басейн і впродовж 10 років пустував, тепер музична зала, у якій вихованці зможуть вчитись танцювати, співати, влаштовувати концерти для батьків. Сучасний ремонт, нові меблі, м'які килими, має і спальна кімната. Сьогодні в дошкільному навчальному закладі номер 2 велика подія. У нас сьогодні свято. Але свято не тільки відкриття нової групи, це свято турботи про наших дітей, це свято любові до наших дітей. В садочку нараховується 72 дитини. У нас працює дві групи. На даний момент на відкриття нової групи плануємо ще прийняти 30 діток. Оновлено матеріально-технічну базу, оновлено дитячий ігровий майданчик, покращено і меблі. Ну і взагалі все найкраще це для нашого всебічного розвитку наших дітей. Все, що буде вкладене найкраще в цих дітей, воно сторицею віддасться нашому місту, нашим людям, ну і батькам. Реконструкція групи обійшлася міській казні у понад півмільйона гривень. Допомогли грошима і спонсори. Та на цьому керівництво міста не планує зупинятись у перспективі відкриття нових дошкільних навчальних закладів, адже з кожним роком чисельність діток збільшується. За 2 роки, чуть більше нашої каденції, так, це вже другий дитячий садочок, де ми зробили реконструкцію. Перший ми зробили, це садочок номер 6, теж додатково додали 30 діток, які сьогодні успішно виховуються в цьому дошкільному закладі. Сьогодні прийшла черга до мікрорайону цукрового заводу, де ми теж, вклавши міські гроші і гроші спонсорів, додатково збільшуємо дитячий садочок на 30 чоловік, тобто 30 діток. Тобто сьогодні вже буде в нас тут виховуватись 100 діток в цьому дитячому садочку. У нас є об'єкт військове містечко. От, я думаю, якщо все буде нормально, Василь Михайлович допоможе, і ми заберемо одне із приміщень військового містечка, бувшого міського містечка, на баланс міської влади, і теж в плані, знову ж таки, порядка 180 діток повинні бути забезпечені. Але це перспектива, яку ми будемо втілювати в життя. Thank you.
Не секрет, що сьогодні на ринку праці відчутний дефіцит кваліфікованих робітників. Робітничі професії втрачають престижність у суспільстві. Молодь мало зацікавлена отримати професійно-технічну освіту. Більшість випускників шкіл прагне здобути вищу освіту. Привабливими для них є професії фінансової сфери – банкіра, економіста, бухгалтера. Користуються попитом і професії сфери обслуговування та торгівлі. А от робітничі професії мало приваблюють молодь. Тому на відродження престижу робітничих професій, створення сприятливих умов для якісної підготовки робітничих кадрів, надання професійної освіти належної якості і спрямована обласна цільова програма розвитку професійно-технічної освіти на 2011-2015 роки. Нині підготовку кваліфікованих робітників на Рівненщині здійснюють 23 професійно-технічні навчальні заклади державної форми власності. Основи робітничих професій – токаря, муляра, автослюсаря, водія, перукаря та ще багато інших – вивчає понад 11 тисяч вихованців. Одночасно 61% учнів здобуває ще й повну загальну середню освіту. З 1961 року на теренах Рівненщини діє Рівненський центр професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну. Путівку у життя він дав майже 20 тисячам випускників. Цього року нашому закладу виповнюється 52 роки. Він свого часу був структурним підрозділом промислового гіганта Рівненського льонокомбінату. По сей день зберігається тісна співпраця із нинішнім власником льонокомбінату. Ми зберегли свій профіль. Десь на ці роки, 52 роки, приблизно 20 тисяч випускників ми вже маємо. Ринок праці потребує. Якщо в середньому у нас 2 чоловіки на місце щороку, то на окремій спеціальності у нас було до 5 людей на місце. Тобто в нас немає проблем з набором. У цьому закладі здебільшого вчаться дівчата. Після закінчення 9 та 11 класів вони опановують професії кравця, кравця-закрійника, кравця-вишивальниці, вчаться виготовляти різноманітні швейні вироби, розробляти ескізи та зразки моделей одягу, оздоблювати вироби вручну на спеціальному обладнанні. Зараз на виробничому навчанні знаходиться група кравців. У нас, значить, тема уроку, у нас вже йде пальто, і ми обробляємо борта. Кожна дівчинка мріє бути модною, красивою і гарно одягатись. Через то вони з задоволенням приходять на виробниче навчання, з задоволенням шиють собі речі, їх з задоволенням носять і люблять свою професію. Різні види сучасних жіночих, чоловічих, дитячих стрижок, модельні зачіски, фарбування волосся і це ще не весь перелік послуг, які впродовж 6 років вивчають у закладі майбутні перукарі. Адже дівчата вважають цю професію престижною і затребуваною на ринку праці. Я здаю накручування на папільотки. Тяжко зробити, складно це? Ну, на перший раз то було складно, а зараз вже більш привичніше. Що ви ще, чому ви ще навчилися? Стригти чоловічі, жіночі стрижки, здавати різні види робіт, накручувати на коклюшки, хімзавивку. Мені подобається робити людям приємне на голові. Ми знаходимося з вами в майстерні, де займається група перукарів. Діти дуже старанно працюють, намагаються щось здобути, знання і навички. Тема сьогоднішнього нашого уроку – завивка гарячим способом. Сьогодні діти хочуть навчитися накручувати різні види локонів, різні робити зачіски, де це можна використовувати і як це можна використовувати. З кожним роком все хочеться чогось більшого навчити і хочеться, щоб вони знали щось нове. Наше завдання – їх навчити якихось новинок, щоб вони могли це піти, показувати в перукарнях, навіть просто показувати для своїх друзів і знайомих, і родичів. Це для них цікаво. Протягом 6 років у закладі опановують і основи професії флориста. Вчать виготовляти оригінальні композиції живих, штучних квітів, висушених декоративних рослин. Випускники цієї професії також є конкурентноспроможними на ринку праці. Професія флорист є єдиною в Рівненській області. Ми єдині в області випускаємо флористів, і наша професія вже існує більше 6 років. Також, що хочу сказати на рахунок флористів, як ми працюємо. Ми працюємо живими квітами, працюємо зі штучними квітами, створюємо композиції в різних стилях. Це такі, як Європейська школа флористики, Східна школа флористики, Українська школа флористики. Наші випускники є конкурентно спроможними на ринку праці. Також вони можуть відкривати власну справу, тому що досконало володіють професією, знають всі нюанси, деталі нашої професії. Флористи – це дуже особливі люди, в яких повинна бути розвинена фантазія. От і флористи – це
ну, флористика взагалі це професія, як, завдяки якій можна розкривати суть себе, можна фантазувати, можна створювати прекрасні речі. Усі творчі здобутки вихованців закладу можна побачити у музеї вишивки, яка діє вже 12 років і щоразу поповнюється новими оригінальними експонатами. Всі ці зразки є класичними зразками української народної вишивки. Під час їх виготовлення учні досліджують українську вишивку, вивчають її і передають традиції українського мистецтва в сучасному варіанті. Це дійсно творчі роботи учнів, які розробляються разом з майстрами, з викладачами. Позаурочний час вихованці закладу можуть розкрити свої таланти у різноманітних гуртках – танцювальному, естрадної пісні, фольклорному, учнівській агенції «Стиль і мода», яка є неодноразовим переможцем всеукраїнських та міжрегіональних фестивалів з фахової майстерності. Мені дуже подобається тут навчатися, тому що дуже багато дізналася нового, цікавого. Вибрала саме кравець-вишивальницю, тому що можна не тільки навчитися шити, а й також оздоблювати виріб різними техніками, як машинкою, так і ручними роботами. Понад 23 тисячі кваліфікованих працівників для різних галузей промисловості і побутового обслуговування підготував Рівненський професійний ліцей. Історія цього закладу сягає 1966 року, і навчали тут спеціалістів металообробного профілю. Та з часом перелік професій було розширено. На сьогоднішній день в навчальному закладі ми готуємо кваліфікованих робітників більше 10 професій. Це і металобудівного напрямку, це і сфери обслуговування, перукарі, оператор електронно-обчислювальних машин, автослюсарі, автоелектрики, зварювальники широкого профілю і верстатники широкого профілю. Це наші основні професії, якими сьогодні ми займаємося підготовкою кваліфікованих робітників і в подальшому вони проходять виробничу практику на підприємствах і працевлаштовуються за професією. 86% випускників ліцею працевлаштовуються за обраними професіями. Майже 6% продовжують навчання за профілем у вищих навчальних закладах. А для нинішніх вихованців, для здобуття ними якісної освіти, у закладі використовують понад 140 одиниць комп'ютерної техніки, найновіші технології у навчанні. Адже у хороших робітничих кадрах зацікавлені і керівництво закладу, і майбутні роботодавці. Основними завданнями професійно-технічної освіти і напрямками, над якими повинні працювати всі навчальні заклади, на мою думку, це якісний викладацький склад, підбір викладацького складу, який би зумів би кваліфіковано навчити. Це належна навчально-методична робота і збагачення і приведення у відповідність навчально-матеріальної бази. Підготовку майбутніх спеціалістів здійснюють на базі повної загальної середньої освіти. Увесь навчально-виробничий процес у ліцеї проходить у спільній діяльності викладачів, учнів, батьків та колективі підприємств, роботодавців. Зараз будову ми вивчили автомобіля. Повністю так зараз поглиблюємо це вивчення, тобто детальніше роботу, принцип роботи, ремонт, технічний огляд, технічне обслуговування. Приваблює автомобілі і те, що ця професія є зараз затребувана. Тобто вона завжди буде популярна, автомобілів більше є, з нашими дорогами вони часто ламаються, тобто їх треба ремонтувати. Тобто буде постійно заробіток, клієнти. Автомобілі завжди приваблили чоловіків, тому ця професія чиста така чоловіча. І автомобілі були, є і будуть. І їздять на сьогоднішній день на автомобілях не тільки чоловіки, а й жінки. І ремонтувати, доглядати автомобілі треба. Тому попит на цю професію достатньо широкий, великий. Люди сюди йдуть уже знаючи, і яку професію вони будуть здобувати, з чим працюють. Тому попит великий. З практики того року на випускних екзаменах нарешті ми дожили вже до того, що в нас за дверями стояли роботодавці. І вже вибирали, хто кращий, хто хужіший. Ну, в принципі, так сказати, що
із тих хлопців, які не уйдуть в армію, не підуть далі, продовжують навчатись, в принципі, ну, близько до 100% працевлаштовуються. Професія водія автотранспортних засобів діє в нас з 1997 року категорії «Б». У 2006 році була ліцензована професія водій категорії «С» і, відповідно, отримали ліцензію водій категорії автотранспортних засобів категорії «Б» та категорії «С». Щороку в нас проводиться набір і проводиться конкурсний відбір на дану професію «Слюсар з ремонту автомобілів», водій автотранспортних засобів категорії «БЦ». Та не лише чоловіча частина вихованців ліцею освоює робітничі професії. Зацікавленістю опановують ази майбутнього фаху і дівчата. У нас сьогодні проходить спецмалюнок. Ми якраз пробуємо звести форми обличчя в єдине ціле. Тобто вони сьогодні малюють губи і малюють ніс. Для того, щоб відчувати, як правильно перейти в колір, як правильно побудувати і скоректувати ніс, якщо він є не таким, яким хотілося б. Тобто це допоможе їм в практиці. Візажист в нашому місті лише розвивається, ця професія. Але ми знаємо вже з досвіду великих міст, що ця професія все-таки набуває великого поширення і досить часто буває при виконанні зачіски приходиться виконувати і макіяж, тому досить часто вони працюють перукарями, але дуже така практична є професія, яка вони вміють застосувати, і вона все-таки є потреба. У кожної людини є плюси і мінуси, тому ми повинні знати, як правильно їх скоректувати, приховати недоліки і виділити найкращі риси. Коли я визначилася із професією, також переді мною став вибір навчального закладу. Я обрала Рівненський професійний ліцей, тому що тут готують не лише перукарів, а й перукарів-візажистів і манікюрниць. Я хотіла якось для себе відкрити щось нове. Перукар – це добре, але додатковим також є візажист, манікюрниця. Це мені пригодиться в майбутньому, якщо не у моїй праці, то чисто для себе. Свою історію має і Вище професійне училище номер 1, яке діяльність розпочало у 1949 році. Починаючи з 1990-го, заклад став вищим професійним училищем. За майже 70-річний період було підготовлено понад 18 тисяч кваліфікованих робітників та 300 молодших спеціалістів. Застосовуємо в своїй роботі, використовуємо нові технології, зокрема технології німецької фірми «Knauf». Крім того, у нас практично у перших у області запровадження нові так звані укрупнені професії, такі як монтажник будівельний, деревообробник будівельний і опоряджувальник будівельний. Це дає можливість учням здобути якомога найбільше знань у своїй галузі і бути затребуваними на ринку праці. Нині освіту у закладі здобуває 840 учнів за двома напрямами – будівельні та комп'ютерні науки. Знання отримують не лише в обладнаних сучасною технікою кабінетах, а й у комплексі виробничих майстерень. Така професія як оператор дуже популярна, багато можна знайти роботу такою, як комп'ютери зараз крізь використовуються, і я тому сюди поступила. На даний момент на ринку праці професія опоряджувальний будівельник, так як я навчаюся на цій професії, дуже поширена. Думаю, що я зробив правильний вибір. Ми робимо карниз із певним виступом. Це має бути на скільки сантиметрів? Так, да, перший рад йде 3,5 сантиметри, другий теж на 3,5 сантиметри виступається, і вже третій рад уже виступається на 6 сантиметрів. Це може примінятися як архітектурне, прикрашення будинку, фасаду. Також захищає від вологи стікання. Вже це повторяємо, вже багато що пройшли. Це вже удосконалюємо своє знання. Понад 20 тисяч робітників для торгівлі та громадського харчування було підготовлено за час існування Рівненського торгово-професійного ліцею, який розпочав свою діяльність у 1944 році як школа кулінарного мистецтва. Сьогодні це вже ліцей, де готують учнів шкіл за професіями продавець, кухар, кондитер, офіціант, бармен, пекар. Це кухарі. А заняття проходить в лабораторії кулінарії, яка створена в півроку назад відкрилася, і вона як частина програми розвитку професійної освіти на Рівненщині.
понад 80% зразу по завершенні навчального закладу влаштовується на виробництві. Якість підготовки також нормальна. Ось буквально тиждень назад в Україні завершився третій етап всеукраїнського конкурсу серед офіціантів. Наш представник Андрій Шевчик, який виграв обласний конкурс, на всеукраїнському конкурсі зайняв третє призове почесне місце і буде отримувати стипендію президента. Ці досягнення не тільки завдяки учням, а й завдяки нашим працівникам. Головною особою в системі професійної підготовки був і залишається учень. На його професійний розвиток і направлено увесь навчальний процес, завдяки якому в найближчому майбутньому зросте престиж робітничих професій, і випускники професійно-технічних навчальних закладів будуть конкурентоспроможними на ринку праці.